За хуліганство може сісти на 7 років. У Долині чоловік погрожував жінці пістолетом. 24-річний долинянин завітав до одного з місцевих ломбардів. Там почав конфліктувати із працівницею закладу. Перелякана жінка забігла до кабінету та з допомогою тривожної кнопки викликала правоохоронців. Оперативно прибувши на місце події, вони затримали зломисника. Виражався нецензурними словами, порушував громадський порядок, стукав по дверях, внаслідок чого була припинена робота закладу. Відповідно на вказане повідомлення одразу виїхав наряд поліцейських охорони, за котрим одразу ж слідчо-оперативна група на місці події зупинили вказану особу. В ході огляду в неї вилучено предмет, схожий на пістолет. Послуга «Терміновий виклик поліції», кажуть правоохоронці, дозволяє швидко реагувати у критичних ситуаціях. Тому просять мешканців пам'ятати про таку можливість на випадок появи зловмисників у місцях масового скупчення людей. На вокзалах, кафе, ресторанах, де знаходяться тривожні кнопки поліції охорони. Будь-яка людина може зайти в будь-який час дня і ночі в такий заклад, де бачить такий стікер, натиснути його, і працівники даного закладу викликають наряд поліції, яка прибуває в термін 2-3 хвилини і допомагає громадянам вирішити свої якісь там питання. За фактом хуліганства у ломбарді розпочато кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.